Історія на колесах. В Івано-Франківськ завітали учасники автопробігу ретромашин «Марафон дружби і миру». Більше десятка унікальних авто вже подолали понад 2500 кілометрів, відвідавши 25 міст України. Тут як доволі молоді авто, як от «Мерседес чи Рено», так і ветерани доріг. Зокрема, славнозвісний «Фольксваген Жук». Його власник Ігор Левченко розповідає, давно мріяв про нього. Тому, коли випала нагода придбати вже геть знищений екземпляр, він не вагався. Близько 5 років кропіткої праці знадобилось, аби відновити Жука. Адже він унікальний. Їй вже за 50. Особливості, ну тут все рідне. Одна така дуже рідкісна деталь – це люк. Заводський люк на Жуках. На найдешевшій машині в Європі це така люксова модель. Машини з люками дуже рідкісна модель. Це одна єдина в нашій країні. Цей автопробіг присвятили 30-річчю незалежності, тому учасники планують відвідати 30 міст України. Водночас мандрівка слугує тест-драйвом для двох особливих авто. Це запорожці, які готують до участі в одній з найпрестижніших автогонок у світі – ралі Монте-Карло. Машини повністю оригінальні та підготовлені до тривалих подорожей. Командор команди Роман Щепков стверджує, вперше в історії українські екіпажі на вітчизняних авто позмагаються за гран-прі. В ньому приймають участь тільки ті автомобілі, які були зареєстровані до 60-го року. Наші запорожці отримали право прийняти участь в ралі Монте-Карло в 2022 році в виді ісключення. Тому ми підготовили два екіпажі. Перший, от за мною стоїть автомобіль 966-й, стартовий номер. Цей автомобіль має 402-й, це офіційний стартовий номер, зареєстрований Королівським клубом Монако. Другий екіпаж горбатого запорожця виключно жіночий. Пілот команди 20-річна Рената Вільчинськайте, за сумісництвом президент громадської організації «Відроджений Київський клуб автомобілістів». Дівчина каже, все життя мріяла водити авто, аби показати, жінки вправляються з кермом не гірше за чоловіків. У Харкові приймали участь у змаганні «Клочковський спуск». Я була однією з двох екіпажей, де були за кермом жінки. І я зайняла 8-ме місце з 30 чоловіків. Я вже 6 років приймаю участь у ретро-змаганнях, у ретро-русі. І якось це мене настільки затягнуло, що я не уявляю тепер своє життя без ретро-автомобілів. Моя улюблена машина – це Рено 21. Завершиться автопробіг 4 липня у місці старту в Умані. Після цього пілот запорожців готуватимуть свої машини до іменитого раллі, яке повинно стартувати у січні-лютому наступного року. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.